Буковинські десантники повернулись додому. Після більш як піврічного відрядження військовослужбовці 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої десантно-штурмової бригади в повному складі без втрат повернулись зі сходу України. Вдома в Чернівцях військових зустріли побратими, рідні та друзі. Пан Валерій разом з онукою прийшов на плац військової частини, щоб зустрітись одразу з двома десантниками, а саме з сином та зятем, яких він очікував протягом 8 місяців. Та тяжко як. Розлука та й розлука, всякі думки ходять. Ну, самі розумієте, батько то є батько, мама є мама теж. Кожного своє переживання, свої думки. Шкода за хлопців, постійно дивимося новини. І ті правдивіші, бо не все показується, не все розказується в нас. Але і просимо Бога, аби всі ці хлопці так сьогодні не всі живі здорові, так би поверталися всі живі здорові. Протягом часу перебування на сході України чернівецькі десантники виконували різного роду завдання на Луганському та Донецькому напрямках. Активними моментами і дуже важливими для нас є те, що особовий склад повністю в своїй кількості, скільки їх вибувало в район проведення, то в такій же кількості він прибув. Тобто у нас немає втрат, а особовий склад вернувся 100% в повному своєму складі. По прибуттю, за традицією, вояки разом з священнослужителями помолились за воїнів-десантників, які протягом війни на сході України не повернулись додому. Покої душі рабі твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Крім цього, за зразкову службу десантникам батальйонно-тактичної групи було вручено різні нагороди та грамоти, після чого захисники змогли зустріти та обійняти рідних, яких не бачили 8 місяців. Так, звичайно, чекали. Жінка, діти. Та радість, радість, радість. Відпочинок зараз, після 8 місяців. Адаптуємося до всього. Було важко, було легко. Як коли? Пізніше спати вже. Все одно, що нас далі чекає, ще не знаємо. Ну, готові до всього. Наразі вояків чекає довгоочікувана відпустка, після чого вони далі приступлять до виконання завдань. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Нарешті полковнику Академія державної пенітенціарної служби з нагоди випуску фахівців Державної кримінальної виконавчої служби України висуплена. Ректор Академії полковник Шеремета. Ура, я бажаю, товариші випускники! Слава! 376 випускників Академії Державної пенітенціарної служби України отримали у середу дипломи. Урочиста церемонія вручення традиційно пройшла на Красній площі у присутності керівництва навчального закладу, чиновників міського та обласного рівнів і, звісно, сімей новоспечених офіцерів. З самих маленьких років свого дитинства він все время, як кожен хлопчик, мріяв про чоловічу мужню професію. В даному випадку це він все время казав, я буду військовослужбовцем. Це в нього з уст не сходила. І от прийшов, коли 6 клас, він сказав, каже, мама, я так хочу, що я в школу, звичайно, ходити не буду. Юнаки та дівчата з цього випуску працюватимуть у Державній кримінально-виконавчій службі України, переважно у різноманітних закладах відбування покарань. Хтось може подумати, що постійний контакт із заарештованими чи засудженими людьми – справа неприємна, але ці випускники академії точно знають, куди йдуть. До того ж, їм не потрібно турбуватися за пошук роботи. Їх уже розподілили у різні заклади по всій Україні. Я взагалі із Дніпропетровської області, тобто я розуміла саме відстань від домівки, батькам спочатку не говорила, аби не лякати, але потім все ж таки сказала, вони підтримали, звичайно, запитали чому. Говорю, я себе там бачу, я хочу там працювати. Буду працювати, скажімо так, ставити злочинців на істинний їхній путь, щоб вони більше не скоювали злочинів. Ну, в цьому заключається, сказати, щоб зменшити злочинність в Україні. Наказую присвоїти випускникам Академії Державної пенітенціарної служби, які навчалися на першому бакалаврському рівні вищої освіти та отримали диплом бакалавра з відзнакою первинні спеціальні звання старшого. Випускники зізнаються, навчання в академії не цукор, але мрія є мрія. Спочатку думали, ну як можна на рівні хлопців виконувати різні фізичні вправи, віджимання на кулаках, коли ти стоїш, не знаєш, як його впасти, як його сісти. Але
звичайно, ставлення до дівчат трішки менше натиску, ніж на хлопців. І от виконуючи різні фізичні навантаження і морально, було трішки легше. Навіть були такі моменти, що ми хлопців підтримували, а не вони нас. У цьому році Академія ДПСУ святкує 40-річчя свого заснування, хоча свою сучасну назву вона отримала лише у 2015-му. Її реформування продовжується і нині. Голова ОДА Валерій Куліч поділився подробицями. Ми відпрацьовуємо зараз з Міністерством юстиції для того, щоб розширити спектр підготовки фахівців, і що це академія була не тільки пенітенціарна служба, а академія Міністерства юстиції. І весь спектр фахівців для Міністерства юстиції готувалися саме в академії. От, і ми на цьому шляху. 26 цьогорічних випускників академії отримали дипломи з відзнакою. Саме їм, кращим із кращих, випала честь покласти квіти до стели загиблих воїнів АТО. Серед найкращих учнів, які отримали 200 балів під час ЗНО – один слов'янець. Про це розповіли в Краматорську під час брифінгу на тему проведення ЗНО у 2018 році. Ще 5 учнів, які склали ЗНО на 200 балів – мешканці Маріуполя. Загалом для проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань зареєструвалися 14 215 осіб. В цьому році зовнішнє незалежне оцінювання проводилося з 11 предметів. Чим ще відрізнялося зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році? Що саме з іноземної мови, з англійської мови проводилося аудіювання. Прийняли участь і високий показник відсоток участі, це був на українській мові і літературі, це було 96,5% учнів, які прийняли участь. Ну, а в принципі, найменший показник – це 85,7% з німецької та французької мови. Серед зареєстрованих до участі в ЗНО 630 учасників з тимчасово непідконтрольних окремих територій Донецької та Луганської областей та Криму. Вони навчалися дистанційно. Такою формою навчання охоплені 2,5 тисячі учнів. Прийняли участь, я можу сказати, по українській мові, бо це саме такий вагомий показник. Значить, у нас зареєструвалося на зовнішнє незалежне оцінювання 630 учнів. Прийняла саме в українській мові, тому що це обов'язковий предмет був для всіх, і це показова цифра. Прийняли участь 518, саме з української мови. Поки що немає відсотку успішності в цілому по Україні. В минулому році в загальноукраїнському рейтингу Донеччина посіла 6-те місце. Для того, аби полегшити доступність до здавання ЗНО, вже 2 роки діють центри «Донбас-Україна». Вони працюють з червня по вересень в 26 містах Донецької області. Підкорати висоту. Саме з такою думкою вже упродовж півроку живе хлопець Сергій. У нього є своя мрія – побувати на вершині Гуварли. Про неї він наважився сказати вголос, адже з дитинства не може ходити, тому самостійно цього зробити не може. Ця мрія в мене є вже досить довгий період часу, але до якогось моменту я думав, що це, можна сказати, нереально через те, що там коляска і так далі. Однак, здавалося б, неможливо взялися втілювати прості тернополяни. Разом з Лілією Проць об'єдналася команда людей у спільний проект «Мрія на всіх». Будемо нести по черзі, дівчата там навряд чи, тому що в нас за ростом ми не зможемо там нести, то ми будемо нести інші речі, тому що там треба буде і намет мати і за погоди, і якісь перекуси, і треба буде палиці нести. Ну, тобто там треба буде трошки і переодягати Сергія. Є свої нюанси, плюс Сергій буде з мамою. От, і наступного тижня ми ще розкажемо, хто в нашій команді буде. У нас зараз просто ще є такий секрет для всіх, який мене здивували і дуже приємно, але наступного тижня ми оголосимо про цей секрет, хто буде ще в нашій команді з відомих людей. Хлопець розповідає, що переглядав різні відео, де такі ж люди, як і він з інвалідністю, підкорюють вершини. І це теж мотивує. Так склалося, що одну людину, яка також знімала такий ролик, яка так само на колясці, яка підкорювала Гуверлу, я знаю, скажімо так, ми з ним спілкуємось. І дійсно, коли ми з ним познайомились, він почав мене надихати на різні такі вчинки. Після цього я подумав, а чого би і ні, якщо вони змогли, то чого я не зможу. Вже з минулого тижня команда почала збирати необхідні кошти, однак на сьогодні цього ще недостатньо.
Необхідно приблизно до 36 тисяч, це на 20 тисяч, на 20 чоловік треба нас завести, проживання, харчування і спеціальне обладнання, таке крісло спеціально, воно коштує від 2 до 3 тисяч, щоб його перенести. Його вже, якщо ми купимо, в планах буде, воно буде в нас і ми вже зможемо, наприклад, носити і інших. Проте поруч разом зі Сергієм завжди його рідні, які підтримують та тішаться, що їх оточують такі люди. Знаєте, нам якось так по житті від маличку Бог посилає таких людей, якось так, знаєте, що я взагалі по житті ентузіаст, знаєте, я не падаю духом і взагалі дочці і всім знайомим кажу, треба жити так, щоб жити, знаєте, а не плакати і там, ой, такі бідні, нещасні. І так його з маличку завжди не люблю, як там жаліють і кажу, ніколи не жалійте. Ми однакові, ми всі однакові, завжди так на тому наголошую. І так, знаєте, одне притягує. І ми таких людей зустрічаємо, що вони просто нас підтримують і сприймають нас таких, як ми всі однакові. Відтепер дітлахи віддалених селищ Дніпропетровщини з комфортом діставатимуться до своїх навчальних закладів. Так, з початком літньої пори року обласний автопарк поповнили ще 11 сучасних шкільних автобусів, котрі вже з 1 вересня курсуватимуть автошляхами регіону. Ми забезпечимо на протязі всієї реформи всіма видами транспорту наших дітей. При тому, що будуть створені опорні школи, ще ніхто не знав, що це таке, як це буде виглядати. І ми за 3 роки з вами побудували декілька опорних школ, обновили фактично парк автобусів. Ми закупили за 3 роки 90 автобусів. Нема жодного прикладу на Україні, крім Дніпропетровщини, по кількості забезпечення автобусами наших сільських територій. Так, ключі від нових шкільних автобусів отримали школи Дніпровської та Магдалинівської райдержадміністрації, також освітні заклади Божедарівської, Криничанської, Солонянської, Томаківської, Карпівської, Мирівської, Свято-Васильівської та Чумаківської селищних рад. Всі машини були закуплені за кошти обласного бюджету та державної субвенції на загальну суму близько 20 мільйонів гривень. Нові автобуси українського виробництва, обладнані м'якими кріслами, обмежувачами швидкості та додатковими люками, окрім того, мають на борту значно більше місця для рюкзаків та спортивних сумок. Загалом же автобуси відповідають стандарту Євро-5, тобто вважаються максимально екологічними. За словами директора Криничанської школи, поява комфортного автотранспорту зможе вирішити нагальну проблему перевезення дітлахів до школи. Оскільки діти підвозяться з 6 населених пунктів, і їх дуже багато, 136, то навіть бували такі випадки, взимку особливо, коли дороги переметені, то діти навіть інколи не встигали на перший урок. Це було надзвичайно проблемою. На сьогодні ми сподіваємося, що це буде розв'язано це питання, і діти зможуть вчасно, без проблем, навіть по таких дорогах, добратися до школи. Тож наразі в планах розбудови Дніпропетровської області і надалі розширювати автопарк сільських навчальних закладів. Загалом же на теперішній час в регіоні функціонує за 300 шкільних автобусів, які щодня перевозять більше 17 тисяч дітей та педагогів. Об'єктив 27 канал. Відверта розмова про це, так називається книга, яка викликала хвилю емоцій, що на початку квітня у підручнику нібито розказують про відносини між жінками і чоловіками, та є одне але. Йдеться у книзі і про одностатеві шлюби, і нетрадиційну сім'ю. Не всі люди мають одинакові почуття і бажання. Більшість хлопців подобаються дівчата, але є такі, яким подобаються хлопці. Дівчатам також можуть подобатися дівчата. Існують і гомосексуальні пари. Та окрім цієї книги, є й інші, які, до речі, включені у шкільну програму, а саме новий підручник «Громадянська освіта» для 10-класників, у якому знову ж таки розповідають про гомосексуальні пари. Аби не допустити книжку до друку, сьогодні під стінами Верховної Ради відбулася українська мирна акція. Дуже багато питань викликає шкільна програма, зокрема підручники щодо громадянської освіти, де планується увестись непритаманні для нас поняття, такі як моногамний шлюб, такі як сімейна комуна, такі як гомосексуалісти, такі як шлюби непритаманні українцям. Чи почують у Міністерстві освіти і науки прохання українців і чи змінять зміст підручника, буде зрозуміло на початку нового навчального року. Не потрібно таке в шкільну програму. І взагалі я проти таких сімей.
я не можу сказати, що їх зневажаю, але я їх не підтримую. Мабуть, це час такий, що потрібно молодше покоління попереджати про якісь неформальні відносини. Але це має робити досить так компетентна людина. Ні, не потрібно. Діти навіть не мають про це знати, бо це не є нормально. Кожен громадянин України має право на вільне вираження поглядів і життєвої позиції. Проте діти – це наше майбутнє. І від їхнього виховання та цінностей залежить майбутнє суспільства. Любов Данча, новини Рівного. Когда человек поет, поднимается настроение, обостряется восприятие мира, а если петь еще и хором, появляется понимание того, что ты не один. Поэтому, говорят студенты университета третьего возраста, они с удовольствием посещают занятия хорового коллектива. Я, в принципе, по жизни человек одинокий, у меня никого нету в жизни. И сидеть в четырех стенах – это как бы, можно… Что-то может произойти. Поэтому лучше среди людей. А коллектив здесь очень хороший. В смысле, окружающие нас люди очень приветливые, доброжелательные. И поэтому приходить сюда очень приятно. А тем более такой кружок, как хоровое пение, это всегда душа поет, и все поет, и настроение улучшается, и вообще и здоровье прибавляется. Сегодня и молодым людям, которые огромное количество времени проводят в виртуальной реальности, нелегко найти друзей в реальной жизни. Что уж говорить о тех, у кого за спиной немало лет. Но здесь во время занятий, репетиций, встреч появляются новые знакомые и хорошие друзья, говорят студенты. У меня очень много друзей. Да, я очень довольна, что очень много. И потому что без друзей, как говорят, имей 100 рублей, имей 100 друзей. Каждый раз кто-то поможет, и вообще очень здорово. Изучение новых наук, получение знаний – это не просто проведение досуга. Ведь ученые установили, что, к примеру, овладение новыми языками совершенствует работу клеток мозга, улучшает память, а, следовательно, замедляет процесс старения организма. Когда я услышала, что преподают иностранные языки, мне это всегда было интересно, я пошла с удовольствием. Там преподают английский, немецкий, испанский, итальянский. И с радостью посещаю эти языки, очень довольна этим и преподавателями, и теми, кто это организовал. И считаю, что это обязательно, особенно в нашем возрасте, и память, как говорится, не ржавеет, и развиваешь себя, и общаясь с другими, ты набираешься какого-то хорошего опыта, позитивного. Знания, полученные в университете третьего возраста, многим студентам уже пригодились в жизни. Дело в том, что я даже ездила уже в Испанию, в Италию, и мне на самом деле пригождались и испанские, и итальянские, пусть не в широком смысле этого слова, но элементарные фразы я уже могла сказать. Еще одна студентка, Людмила Онищенко, предпочитает изучать английский язык. Английскому, потому что мне действительно нравится язык, потому что он на сегодня самый востребованный, и потому что чувствуешь себя, когда ты идешь по улице, и понимаешь, что рядом идут, и ты понимаешь все, это прекрасно. Студенты, изучающие английский язык, учатся не только писать и говорить, но и петь. When I was just a little girl. Это уникальный проект, потому что за 5 лет у нас закончили университет третьего возраста и получили сертификаты 565 человек. В реализации этого проекта принимают участие 5 лучших вузов нашего солнечного города, 5 общественных организаций, 2 музея, 3 библиотеки. И даже просто неравнодушные одесситы. Получать новые знания, развиваться и самосовершенствоваться, открывать в себе новые таланты никогда не поздно. И возраст здесь абсолютно не имеет значения. Это настолько, действительно необходимое занятие для людей возраста третьего поколения. Это и стимулирует
его человека настолько, что все мысли работают, чтобы ты занимался. И вот так как мы в школе учились, этого нет. То есть мы уже отдаемся полностью здесь. И все, что можно, пытаемся взять у наших педагогов. А еще, говорят студенты университета третьего возраста, общение с единомышленниками – это отличный стимул быть всегда в прекрасной форме. Если ты встаешь в тапочках и в халате, то ты так и до вечера в этом проплывешь. Если ты идешь сюда, ты приводишь себя в порядок. Ты обязательно стараешься быть приятным себе и людям. Поэтому я советую всем бабушкам не сидеть на скамеечке, а приходить сюда. Мало того, что ты получаешь знания, ты будешь радовать своих внуков, своих детей. Потому что ты будешь красивый, ты будешь на плаву, как говорят. В торжественный день получения сертификатов о прохождении различных курсов студенты университета третьего возраста радовали и себя, и гостей праздника яркими концертными номерами. Літні канікули з користю. На Прикарпатті для дітей з особливими потребами організували екскурсію до обласного кінологічного центру. Маленьким відвідувачам показали, як чотирилапі допомагають виконувати службові обов'язки. Тварини долали смуги перешкод, демонстрували свої вміння шукати небезпечні предмети, а ще показали, як вони можуть затримувати злочинців. Для того, щоб ознайомити з роботою службових собак, для того, щоб діти розуміли і показали їхню роботу, про те, що яким чином проходить затримання, як проходить робота з собаками і який процес, ну і результат, який сьогодні діти бачили, це і затримання, і пошук зброї, пошук наркотиків. Захоплюється кінологією і 12-річний Михайло з Богородчанщини. Хоча хлопець працює з собаками лише півроку, за цей час вже має чим похвалитися. Разом зі своєю Дебі неодноразово здобували перемогу у всеукраїнських чемпіонатах. Свою справу планує досконалювати, тим паче, що в майбутньому хоче стати саме кінологом. Мені подобались собаки, коли я був маленький, але мені ще підказав мій друг, що є ще така професія кінолог. Мені подобається те, що з собаками можна гратись, можна їх навчати чогось. Під час екскурсії полісмени провели для дітей навчальну лекцію. Малечі розповідали, як вберегтися від нападу собак. Крім того, кожен охочий мав змогу відчути себе справжнім кінологом. Для цього їм видали спеціальні дрес-костюми, котрі використовують для затримання правопорушників. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.